Дякую, що долучилися. Максиме, розкажіть, будь ласка, а чи спостерігається на вашому напрямку ось ці так звані м'ясні штурми, про які ми щойно говорили з Радіоном Кудряшовим? Ну, в класичному варіанті вони поки відсутні, є звичайні тактичні підходи піхоти, штурми піхоти, але таких м'ясних штурмів, саме якщо б їх характеризувати як м'ясними, хвильових атак м'ясних штурмів зараз не так багато і їх не спостерігається в тому класичному варіанті, з яким ми звикли з вами їх так асоціювати. А в якому вигляді вони зараз на вашому напрямку є? Ну, вони це прості штурмові дії ворога, спрямовані на відбиття позицій, покращення свого становища, відновлення тактичного оточення Авдіївки, адже на південному напрямку сили опору мали певний тактичний успіх, відсунули ворога до певної, так скажемо, межі, щоб усунути загрозу повного оточення Авдіївки. Відповідно, на цій південній частині фланга Авдіївського фронту, скажімо так, відбуваються певні штурмові дії ворога, але ж, як сказав попередній у нас спостерігається приблизно та сама ситуація, величезна кількість обстрілів, величезна кількість застосування вогневих засобів, тобто всі види СЗВ, авіація в повній мірі також застосовується на нашій ділянці. А хто воює зараз проти вас? Які армії? І чи є ось ці їхні, ну, так звані добровольчі загони, Шторм-Зет? Або, можливо, ви навіть, ну, можливо, навіть вони вже вагнерів десь на ваш той напрямок перекидають? Ну, це моє припущення. Ви скажіть, що ви бачите? Я думаю, що все правильно, вагнери не будуть вже такою структурованою одиницею. Можливо, окремі якісь там сержанти, офіцери будуть перекидатися в якісь регулярні частини. Я можу лише повторити прес-службу Султави. Вони фіксують людей з шевронами «Вагнер». Але чи це вагнера, чи це просто там, скажімо, прихильники, називаємо їх так, які наділи шеврон Вагнера, залишається невідома ця інформація. Щодо там так званих добровольчих формувань, також нема такої прямої інформації, можна надіти шеврон будь-який, там, не знаю, Шторм-Зет, ще щось, назвати себе якимось там Посейдоном, і, чи не знаю, там, богом війни, і сказати, що на цій ділянці діє якась там група, або гівів восстали з мертвих, і якби вже на цій ділянці починає діяти гіві. В більшості випадків на всіх ділянках фронту виступають регулярники, мобілізовані, свіжо мобілізовані. Це можуть бути, звичайно, примусово мобілізовані на українці на ТОТ, які забули, що вони українці на тимчасово окупованих територіях. І саме на нашій ділянці, саме примусово мобілізованих українців найчастіше використовують у форматі м'яса. У форматі м'яса так само використовують малі народи Російської Федерації. Тобто москальня в даному випадку вона робить певні вчинки, які посрають як від внутрішніх можливих роздорів, тобто знищення своїх малих народів, це зменшення їхнього можливого національного потенціалу для утворення своїх національних держав. Відповідно, вони і використовують їх як м'ясо. Але є ще там залишки так званих корпусів ДНР, ЛНР, є залишки інтернаціональних якихось там так званих інтернаціональних угруповань, але все-таки левова частина зараз це регулярщики. А скажіть, будь ласка, з яких регіонів от найчастіше трапляються, як ви сказали, українці, які забули, що вони українці, і можливо вам трапляються вони в полоні, і що вони взагалі розповідають про ось цю примусову мобілізацію? Ну, ще раз, полон – це не наша парафія, ми не займаємося полоненими. Під час бою трапляються, може ж таки бути. Може, цілком може бути, але на нашому напрямку всі так звані екс-українці – це більш представники Донецького і Луганського регіону, бо ми знаходимося якраз під Донецьком, і відповідно вони можуть входити в так звані регулярні війська ДНР.
мобілізовують, звичайно, на АТО всіх підряд, незалежно від там віку, хвору, ПЛК і так далі. Тобто, коли на м'ясо треба когось відсилати, це робиться примусово, скажімо так, хапається за шиворот і відсилається вперед, розміновувати українські мінні поля, визначати вогневі точки. Тобто, це абсолютно немає різниці, з якого регіону. Примусова мобілізація на АТО проводиться кругом.